Більшість російських посадовців стали на бік Путіна. Однак чи мають вони реальну силу зупинити заколот Пригожина? Протистояти вагнерівцям викликався Кадиров. Ставте лайки цьому відео, щоб його побачили якомога більше людей, і підписуйтесь на наш канал. Ми розкажемо усі найважливіші новини. З вами Наталія Мартинюк, ви дивитеся «Фабрику новин». Патріарх Кирило заявив, що молиться за Росію та президента. Зробити те саме закликав і свою паству. А також додав, що неприпустимо зараз йти на зраду держави. Відомий пропагандист Володимир Соловйов також закликав до об'єднання проти їхнього спільного ворога, тобто України. І знов вдався до хворих фантазій. Можемо послухати. 25 тисяч чоловік дуже би пригодились на фронті. Марш? Марш необхідний. На Львів. На Київ. А якщо понадобиться, ще далі. Екс-президент Дмитро Медведєв також підтримав нинішнього президента Путіна. Щоправда, із великим запізненням і без звичних яскравих і агресивних епітетів. Низка губернаторів, в тому числі призначені керувати окупованими територіями, написали у своїх соцмережах, що підтримують президента. Але ніхто не написав прізвище Путіна. Тоді як на ресурсах вагнерівців новим президентом називають Пригожина. Тож якого саме президента вони підтримують, стало вже свого роду жартом. Найбільше уваги до заяви керівника Чечні Рамзана Кадирова. Він, як і Пригожин, має свою персональну армію на десятки тисяч людей, яка останнім часом не брала участь у бойових діях. Кадиров однозначно підтримав диктатора Путіна і сказав, що відправив своїх бійців виїхати у зону ескалації, тобто протистояти вагнерівцям. Ось що сказав Кадиров. Цитую. «Скільки вкидів, скільки брехні, скільки брехливих закликів, які лякають наших громадян, створюють небезпеку виникнення дестабілізуючої ситуації. І це очікувані наслідки зрадницького маршу Пригожина». Пул так званих воєнкорів висловлюється дуже обережно. Раніше вони були у захваті від Пригожина. Мовляв, тільки його підрозділи були ефективними. Втім, загрозу обвалу фронту, розвалу Росії чи громадянської війни усвідомлюють. І кажуть про це прямо. Пише так званий воєнкор Котьонок Зет. Навряд чи це був спонтанний виступ, заснований на емоціях. Тим не менш, дуже багато залишається в тіні. І зараз давати поспішні оцінки не треба. Однак багато хто після звернення президента задається найголовнішим питанням. Хто замовник цієї смути і хто за нею стоїть? І, на жаль, крім ворогів Росії, ця ситуація невигідна нікому. Особливо комічним виявився коментар ситуації штучного інтелекту, що відтворює нині думки покійного Жириновського. Програма назвала Путіна «бабою». Щоправда, пізніше у партії ЛДПР спростували повідомлення, нібито їхній акаунт зламали. Хресниця Путіна, журналістка Ксенія Собчак, спочатку відсторонилася від ситуації. За свою країну вона не переживає. Їй просто цікаво, чим усе закінчиться. Пізніше просто м'яко засудила заколотників. Заколот у воєнний час – це в будь-яких випадках і за будь-якого розкладу гра на руки другій стороні, що воює проти. Це послаблює Росією увагу і грає зниження безпеки навіть мирних і цивільних, як і фронтовиків. Це поганий крок. Найгірший прогноз зробив давній критик як Путіна, так і Пригожина – екс-командир окупантів Ігор Стрілков. Каже, що громадянська війна стане для Росії катастрофою, яку країна не переживе. Також боїться, що українська армія дійде до Воронежа і Тули. Але тим не менш, Стрілков підтримав нинішню владу. Цитата. «У існуючій ситуації кожен чесний офіцер, який пам'ятає про присягу, повинен протистояти бунтівникам. Незалежно від того, як він ставиться до чинного президента, міністра оборони і т.п. Ми будемо слідкувати за подіями в Росії, тож дивіться «Фабрику новин» і пишіть у коментарях, чи зрадить Путіна його оточення, коли Пригожин дійде до Москви. До зустрічі!